тварини такого не роблять, що роблять расисти. Як з ними спілкуватися? Ну як? Ну ж вони, не зображайте, що ну. Я вважаю, люди не винуваті, це все верхушки. Єдине, що їм бажаю, такої ж самої судьби, як в нас. Ружьо стоїть напоготові. Сюди ви не поїдете на яхту. Тільки новий транспорт якийсь з'являється, відразу артобстріл, міномети. За поліцейськими, наша знімальна група «Слідство Інфо» прямує до селища Велика Писарівка, яке потерпає від російських обстрілів, чи не найбільше на Сумщині. Військові повідомили, що злетіли сушки зі сторони Російської Федерації. Загроза запуску кабів, треба трішки перечекати. Часто виникає така ситуація? Часто. Батько вже повернувся. Сказав, я вже не можу там сидіти в гостях. Хороший гость, він суток троє. І що ви батько скажете? Чи він назад? Сало везу, і масло. Найскладніші дні були самі перші. Виводили в найближче укриття, потім до евакуаційного автобусу і вже супроводжували до постійного місця, де працюють соціальні служби. Давайте, давайте, бабушка. Зараз все буде добре. Все буде Україна. Все, їдемо. Тяжко, тяжко на це дивитися. Життя розділилося на до і після. Люди виїхали масово. Порожньо. Але я вважаю, що все покращиться, і люди всі повернуться, і подалі буде розвиватись наш населений пункт. Що у нас там на евакуацію? Були сьогодні люди? Жодного не було. Заявок сьогодні не було на допомогу, там хліба, кому ліків. Ні, нічого такого. Сьогодні ніхто не звертався. Ось людей евакуюють. Евакуюються, да. Із сел. А ви місцеві? Так, да, ми місцеві, ми звідси, так. Да. Як ваші оселі? Оселі. Хоч цілі оселі? У сотрудника розбили дом. Ось от цього, у вані. Ходімо в приміщення лучше. Прям з котами. Ви зараз якраз евакуюєтеся, так розумієте? А що робити? Дивіться, що робиться, а он ну, там. Що тут? Це ваш кіоск? Так. Да. Ну, вроді трошки тихіше, але опять же, зараз ж не факт, що будь-яку секунду. Не хочеться нікуди тікати. Дом, все. А тут страшно. А вдома все одно краще. Голова та додому повертається завжди. Дивися, дивися. Ну. Так ви не виїжджаєте? Виїхали, що дитина ж маленька. Злякалася, ну, шкаби почали падати і все. От у чому були, тим і поїхали. Це хоч трошки там пособирали, що там не догоріло. Ну, це ж трошки вивозь, бо хто там, людей попросилися. Як ви до росіян ставитесь? У вас тут кордон по сусідству. А що, завжди було ж. Отак, вони до нас, ми до них. Ну, що то? Це хіба це якісь брати? Це їх. Ну, в общем, коротше, зрозуміло. Як з ними спілкуватися? Ну як? Ну ж вони, не зображайте, що. Ну, я їм показую її домівку, кажу, немає її нікуди, школи немає. Ти ж тут училася. Як ти? Оце. Аби самі живі були, все відстроїться. Та ти його прийдеш строїти. Строїтель. Школи їй показував. В місті вчилися, а ось, ну, кума, ви ж розумієте, що таке однокласники все. Живі, відстроїться. Ой, ху. Селище Велика Писарівка розташоване за 5 кілометрів з Російською Федерацією. Подекуди людей з Білгородської області Росії розділяють городи і просто заболочена місцевість. Нині ми перебуваємо в центрі селища. Раніше, за словами місцевих, тут була купа народу. Тут вже поруч і пошта, і пункт ДСНС, адміністрація. Зараз ми чуємо вибух і тільки бачимо, як люди евакуюються. Молодість, все життя тут прожили, а тепер треба бігти. Будинок розбитий, квартира побита, ну, вікна побиті ще, криша ціла, слава Богу. Ну, мама 93 роки в мене, недавно вивезла, відсіля Єлі вивезла.
А тепер плачемо і молиться, щоб я її назад привезла. У нас є родичі, є в Росії, ну ми зараз в останнє час з ними не спілкуємося. Не знаємо, що ми їм зробили, за що нас так. Просто єдине, що їм бажаю, такої ж самої судьби, як в нас. Це і все. Боже. Все, ми поїдемо, я не можу, чесно. Жень, поїхали. Дякую вам дуже. Та давай до магазину спочатку. Добре. Прилетіли буквально сюди, якраз попало в стовп, і в нас тут повністю магазин згорів минулого разу, а це трошки далі. Тільки тоді була бомба, та що, як вона, фугасна. Він бездом. Це магазин дитячих речей? Дитячих речей, ігрушок був. А мій продукт напроти поліції, я думаю, ви теж бачили, тут теж розбомбили. Теж там товар, там все побите. Так і вивозимо. Сьогодні хоч трошки спокійніше. Раніше за цими столами сиділи діти. Це столова. Вони тут їли, снідали, обідали. А зараз тут кругом тільки одні уламки, і усі три поверхи школи зруйновані вщент. Я 24 роки у школі в столові робила, заробили пенсію. Тільки жить. Курочки, оце наші курочки, вони ж осталися, було 30 курочок, свинка була маленька, оце щось у нас, кладовочка була, там усе, вони мукичка і зернечко. Держали все, і коровка в нас була, все в нас було. Ну ми держалися, за два дні виїхали до оцього, що сталося, а так ми були з дідушкою тут. Лісосмуги, які ви можете бачити на горизонті, це вже територія Росії. Там і розташоване село Тьоткіно. Туди заходили російські добровольчі формування, які підтримують Україну через українське село Рижівка. Власне, а Тьоткіно розташоване в Курській області. Так, саме в тій Курській області, звідки від початку повномасштабного вторгнення російські військові обстрілюють міста і села України. Власне, і Білопілля, в якому ми перебуваємо зараз. Громада має понад 40 кілометрів спільного кордону з Росією. І від такого сусідства вони щиро кажуть, що дуже потерпають. Йом, я кажу, передвигайтесь, що ви тут сидите? Глянеш на Рижівку, просто руїни. Просто руїни. Воно перелітало через нас у ту сторону, в ту сторону. Ми так не звертали здорового внимання. Якось настільки вже привикли. Ну, коли, звісно, перше, що в нас дуже почалося, це було 14 січня. Прилетіли гради по Рижівці. Все сильніше, сильніше. Ну, а тоді, це як легіон зайшов, все. Ведем бой в Тьоткино. Легіон «Свобода Росії». Оці вулиці, що ближче туди до Росії. У нас же хати наші закінчуються, а погранична російська починається вулиця. Я вважаю, люди не винуваті, це все верхушки. Люди при чому? Як ми, ви розумієте наше село? Як ми так, мабуть, вже в писарюки розказали. От у мене в сусідки син женився на росіянки. Вони уїхали в Курск. Типу він там живе, і в її там двоє внуків. Як вона каже, мені простріляють колінки, я полізу на локтях до своїх дітей. Чому саме Білопілля, чому така щільність? Тому що для них дуже зручно використовувати нашу громаду як тір, як полігон. Ну, саме як полігон в більшій мірі, тому що ми знаємо, там поряд Рильськ, там навчаються, є певні якісь військові там, чи коледжі, щось інше. І там постійно проходили практику раніше, в минулому році, щопонеділка, вони здавали заліки, обстрілювали там чи з мінометів, чи з артилерії, чи ще. Зараз аналогічно використовують більше авіацію, гелікоптери, літаки. І також у нас постійно були якісь нові види зброєння. Дрони висять їх десятками кругом. І не тільки дрони. Так.
І не тільки дрони, а і їхні ті зали, орлани і прочі. Туди ви не поїдете ніяк. Тому що це все постійно. Тільки новий транспорт якийсь з'являється, відразу артобстріл, міномети і все, що завгодно. Ви можете доїхати до Вироку. До Вироку ви можете доїхати. Погані умови. А це що? Нема електроенергії. Вже тиждень. Тільки замонтували, побили в старих кільках. Ніхто не хоче ремонтувати. Їздимо в сусіднє село набирати воду. Ви не думали евакуюватися? Будинки цілі, населення є, поки желання нету. Там як війна буде. Не думаєте, що буде знову наступ? На Сумщину? Ні, не буде. Чекайте на Львів, ту сторону точно. Моя думка. Ой, это ж так, вот такое детство в них. А це внуки. О, каждый день. Ну, это сейчас них нема, уже два дня виїхали у Велополе. Виходять лопати, я кажу, ви хоч руки не вбивайте мене, хоч по чернушку скопаємо. Копають, строюють, що ви строїте? Бліндажі, засада, то в їх пункт незламності, ружьо стоїть на поготові. Оце так живемо. Син і невістка, староста тут уж. Бросили, пішли. В це їздять, людей вивозять, потім. Кажу, ви хоч не боїтесь, боїмося, так що робити? Людям допомагають. Чим це пов'язано, що це такі обстріли? Хто знає? Війна. І все. Одним словом. А чим пов'язаний, скажіть? На границі живому, а що робити? Нелюди, злодії, тварини такого не роблять, що роблять расисти. Ми тут рядом, ми туди їздили, вони до нас їздили. І тепер отаке зробили в 21 столітті. Це просто, просто слів немає і все. Ми до них не пішли, вони до нас пішли. Освободителі нещасні.